Високо в Андах видобувають найдорожчі у світі вовну вікуній – особливого виду верблюдів, які проживають виключно у гірських районах Латинської Америки. Ще в доколумбові часи племена інків стригли тварин, а одяг із їхньої вовни мали право носити лише члени королівської родини. Традиції дотримуються й нині. Раз на рік корінні жителі Перу відловлюють вікуній для стрижки. Ритуал називається чакку. З часів давніх інків ритуал чаку проводять для того, аби збирати вовну. Пряжа з цієї сировини найкраща в світі. Містечку Сан-Хуан-де-Тарукані проживає всього лише 80 людей. Але для стрижки вікуній сюди з'їжджаються їхні діти й онуки. В цей період кількість населення зростає у 6 разів. Вікуні оточують, обв'язують мотузками і збирають у невеликі стада. Потім ведуть на стрижку. Щойно всю вовну зріжуть, тварин відпускають на волю. Вовна вікуній тонка і легка, а від холоду захищає так само, як і пух водних птахів. Кілограм такого руна коштує 715 доларів, а вироби з вовни за вартістю конкурують з автомобілями. Наприклад, у фірмовій крамниці в Лімі за пальто з відповідної сировини доведеться викласти 10 тисяч доларів. Для кожного виробу додають спеціальний сертифікат. Кожен виріб має свій серійний номер, який відображений на сертифікаті. За ним можна з'ясувати походження вовни, відстежити її шлях від стрижки вікуній до виготовлення конкретної речі. Вікунії можуть проживати лише на волі. Саме тому пасуться на висоті щонайменше 4,5 кілометрів над рівнем моря. Стада охороняють лісники та чабани. За часів давніх інків в Андах проживало близько 1,5 мільйона особин. Але за кілька століть іспанські колонізатори знищили значну їхню частину. Станом на початок 20-го століття у світі налічували лише 6 тисяч особин. Вікунії занесли до Червоної книги, а торгувати вовною заборонили. Нині промисел відновлено, адже завдяки вчасним превентивним заходам їхні вимирання вдалося спинити. Наразі екологи кажуть про 200 тисяч парнокопитних. Лише за останні 10 років торгівля їхньою вовною зросла на 78%. Лише в Перу зістригли майже 80 тонн дорогоцінного руна.